Суд вирішив змінити порядок дослідження доказів та повернувся до розгляду клопотання адвокатів про визнання деяких документів недопустимими. Прокурор Володимир Мельник розповів про копії документів, які треба долучити до матеріалів справи, та попросив відхилити клопотання захисту. Мною вимагання було направлено відповідний запит до управління, головного управління національної поліції Івано-Франківської області для з'ясування вказаних обставин. На відповідний запит було направлено копії постанови про створення слідчої групи від 5 червня 2017 року, це де було включено відповідно слідчого відділу Івано-Франківського відділу поліції. І також було направлено постанову, зокрема було направлено наказ від 6-го, копію наказу від 6 червня 2016 року про створення постійно діючої слідчої працівної групи для розкриття розслідування кримінального правопорушення. Раніше суд повернув ці документи прокурору, розповів адвокат Астанова Петро Кучкуда. За його словами, відсутня також постанова про створення слідчо-оперативної групи. А всі документи, каже, не мають жодної юридичної сили. Суд повернув і мотивував тим, що не може долучатися до матеріалів кримінального провадження, тим більше судовому засіданні, копії зроблені з копій, які не мають жодного процесуального значення і доказового значення в кримінальному провадженні. За обвинувальним актом, який розглядається в даному судовому провадженні, потерпіла дівчина Елізія, пропала безвісти, заяву про її, те, що вона пропала безвісти, було подано до Івано-Франківського відділу поліції 5 червня 2014 року. Наказ про створення слідчої оперативної групи створений за рік до того. Наступний наказ, такі помилки технічної печатки фактично не допустимі. Коли робиться це заднім числом, це зазвичай завжди помилка і закрадається. Інший адвокат Ровшенбек Розметов каже, є підозра того, що деякі документи були створені після 22 листопада минулого року. Підозрюваний Ельдар Астанов сказав, що не довіряє стороні обвинувачення. Після наради судді вирішили наступне. Суд вважає задоволені такого клопотання на даному етапі судового розгляду про визнання очевидним допустимим доказом відмовити, а тому такі докази слід дослідити в судовому засіданні, надати їх в їм оцінку та вирішити про допустимість, належність, достовірність під час прийняття остаточного рішення у кримінальному провадженні. Наступне судове засідання відбудеться 11 лютого о 10-й годині. Нагадаю, студентка з Болгарії Дішлі Елязія зникла в ніч на 1 червня 2017 року. Її тіло, запаковане у валізу, знайшли через 12 днів у ставку села Світанок Рогатинського району. За підозрою умисного вбивства правоохоронці затримали співмешканця дівчини, студента з Туркменістану Ельдара Астанова. 14 червня 2017 року Івано-Франківський міський суд обрав йому міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Через рік і 8 місяців судового розслідування Астанова випустили із СІЗО. Таке рішення ухвалив обласний апеляційний суд 24 липня. 5 вересня минулого року колегія суддів, яка розглядала справу в Івано-Франківському міському суді, заявила про самовідвід. Тепер справу Ельдара Астанова розглядають у Богородчанському районному суді. Ольга Клим, Андрій Шостакевич. Новини на Суспільному. Прикарпаття.